Кожен небезпечний момент перехоплює подих. Коли ти всередині гри. Фавбет. Добрий вечір. Останнє зі спорту. Далі на ICTV. 8 кілограмів різниці. Олександр Усик виявився легшим за Ентоні Джошуа перед завтрашнім мегапоєдинком у Лондоні. Сьогодні боксери провели офіційну процедуру зважування. Першим вийшов Усик. Ваги під ним показали рекордні для нього 100 кілограмів і 300 грамів. Чинний чемпіон світу Ентоні Джошуа заважив 108 кіло і 600 грамів. Потім суперники провели дуель поглядів та потисли один одному руки. Наступний їхня зустріч відбудеться уже завтра в Ринзі на стадіоні Тоттенхем Хотспур. Я не думаю, що цей бой буде розвиватися швидко. Основна задача для Джошуа, мені здається, витримати дистанцію, буде сидіти за джебом і вже десь більше активізуватися за екватором. «Динамо Київ» майже тиждень проведе на Донеччині. За три дні кияни двічі зустрінуться з Маріуполем. Сьогодні визначилися всі пари 1/8 фіналу Кубку України. Жереб обрав динамівцям азовців. Гра запланована на 27 жовтня. А 30 числа суперники зійдуться в 13-му турі чемпіонату. «Шахтар» в Кубку їде в гості до «Чорноморця». Черкаський ЛНЗ прийме «Дніпро-1». На цій стадії зіграють два харківські металісти. Рівненський «Верес» прийме «Ворсклу», а «Альянс» з Липовою до Долини на Сумщині зіграє зі Львовом. Чвертьфінали і півфінали проведуть уже наступного року – 2 березня та 20 квітня. А володар Кубка визначиться 11 травня. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. Це усе про спорт. Гарного вечора!